Ще не прийшов той час, коли вони зупинять нас, чи скажуть, куди йти. Ще не настав момент, коли вони нас куплять, чи притиснуть головою до стіни. Добро здоров'я, доброго вечора! Рано чи пізно будь-який диктатор мусить піти, і передостання диктатура у Європі має впасти. І це лише питання часу. Живе Білорусь, Україна з вами. Любимо вас, рідні.
як люди, а я народився старим, хоч був колись добрим малим, так старим малим літав і не загинув, але мабуть на небі так і місця нема, чи черга моя не дійшла, замість мене там ви, а не я. Летять коти, не я. Колись піду, да ти не будеш один. Запам'ятаю тобі таким веселим, трохи сумним. Посміхайся, сину, я нікому не скажу. Я не видам наш секрет, не забирай кого. Дякуємо.
все зависит от вас. Мы принимаем решения, не писать наши мысли. Начинаем движение прямо здесь и сейчас. Прямое значение страха, якщо ты чуешь истории. Либо уже переповеждаю, таянная всегда. Ты подскажи себе, ты коли до финишу метр. Досягнули, поверили и не втратили час. Дякуємо.